є такі кентаврики 160, типу, приходили, знову прийшла нова поставка кентаврів. Чим він прикольний, що, по-перше, той самий бюджетний мототрактор з усіх, по-моєму, починається ціна від 200-250, якщо я не помиляюсь, може 200 за трактор. Вот. І при цьому дуже зроблено багато прикольних штук. По-перше, що генератор вже стоїть нормально там під капотом, його вже лайном не закидує, бо зазвичай ставить його сюди, чи взагалі його нема. Виносний генератор. І, бачите, окремо йде насос. Насос йде від шківа, від мотора саме. А насос на гідравліку. Тобто, коли ви щеплення вижимаєте, вот, гідравліка у вас падати не буде, буде завжди в положенні, яке вам потрібно. От іде циліндр стандартний на 240 кг. От іде розподільник і управління плаваючий режим є, підйом, опускання. От. Сідушка стандартна, ніяка. Колеса у нас йдуть 6,5 на 16 і передні у нас йдуть 5 на 12 радіусі. То такий самий простий, мінімальний такий мототрактор, в принципі, в село. Мені здається, в плані мототракторів, знаєте, купляти там мототрактор, який буде стоїти, наприклад, там є там ТЕВ-25 Pro Булати, ще якась халєра, яка там по 3200 стоїть, по 3400. За 3400, за 3200 можна вже купити, пробачте мене, з трьохточкою міні-трактор, типу Зубра, чи там ще трохи додати на шифінг. Вот. А це простий, надійний він. Чим простіше мототрактор, я вирахую, тим він надійніший. Коробка з розблокіровкою по осі. Диференціалом проблем не буде, його тут нема. Розблокірується по ось. От, коробочка стандартна, 6х2. 3 вперед, 3 назад. Ой, пробачте. 3 вперед повишених, 3 понижених і 2 назад. От. І от бачите, теж вже оновили трохи приборку, зробили такі датчики новіші, бо старі дуже часто були браковані, там один з трьох, як мінімум, не працював зі старту з заводу. От, вже якісь більш-менш такі датчики поставили адекватні, як мені здається. От. Зеркала трохи такі ублюдські, ну, в принципі, тракторець достойний уваги, так що, кому цікаво, звертайтеся за номером телефону і бачите на екрані, і всього хорошого, бережіть себе. Слава Україні!